Бебі-бум у Голлівуді. Улюблений Джеймс Бонд, 50-річний Деніел Крейг, став батьком. Донечку йому народила 48-річна дружина, акторка Рейчел Вайс. Це перша спільна дитина пари. Щоправда, у Рейчел є 11-річний син від стосунків з режисером Дарреном Аронофським. А у Крейга 25-річна донька від актриси Фіони Лаудон. Поки молоді батьки ім'я крихітки не розголошують, але зізнаються пресі, що дуже щасливі і схвильовані. Нещодавно вдруге стала мамою і знаменита акторка, зірка фільму «Ромео плюс Джульєта» Клер Дейнс. 39-річна зірка народила акторові Х'ю Дейнсі другого сина. В майбутні татусі журналісти записали і красунчика-британця Бенедикта Камбербетча. Мовляв, його дружина, 40-річна режисерка Софі Хантер, втретє вагітна. Нагадаємо, що у пари дві дітлахів. Трирічного Крістофера і Хела, якому всього рік, подружжя намагається не демонструвати пресі. Втім, від пильного ока ЗМІ не сховається. Нещодавно пара пройшлася червоною доріжкою Венеціанського фестивалю, і червона сукня не могла приховати кругленький животик режисерки. А просто зараз топ-3 зірок, чиї брови на початку кар'єри були далекі до ідеалу, але вони змогли це виправити. На третій сходинці Мадонна. Чорні, прямі, і занадто широкі на переносі, такі брови поп-діва носила в молодості. Та з досвідом Мадонна перестала експериментувати. І, як бачимо, зараз має ідеальний вигляд. На другій сходинці співачка Дженніфер Лопес та її тонюсінькі, ще чомусь сіруваті брови з 90-х. І, як то кажуть, побачте різницю зараз. І на першій сходинці голівудський секс-символ Анджеліна Джолі. Ой, були у Енджі часи, коли вона переборщувала з фарбою для брів. Особливо з чорною. На щастя, тут туш актриса викинула, бо зараз це ж інша людина. А за мить не пропустіть, як перевірити майстра, що чаклуватиме над вашими бровами. Ревізія салонів краси. Мрієте щоранку прокидатися з виразними бровами? Тому хочете зробити мікроблейдинг? Часто це буває просто неестетично, як у мене сьогодні, а іноді може спотворити ваше обличчя. Ой, ви розумієте, що це ми спеціально зробили для того, щоб показати вам, які можуть бути наслідки невдалого мікроблейдингу. Повертаюся до звичного вигляду. І наскільки це серйозна процедура, мікроблейдинг і взагалі татуаж? Допоможуть розібратися наші експерти, лікар-дерматолог та косметолог Марина Анфілова та провіст Людмила Бунчужна. Людмила Бунчужна – майстер-бровіст національного рівня, суддя українських чемпіонатів з моделювання брів і нарощування вій. Людмила розробила кілька програм навчання з оформлення брів, а також унікальну методику їх фарбування. Маючи власну студію краси, майстер уже кілька років практикує техніку мікроблейдингу. Хоча собі, як стверджує, таким чином брови не оформила б, адже передусім цінує в жіночій красі натуральність. Щоб вирахувати недобросовісного майстра з мікроблейдингу, Людмилі достатньо просто побачити його робоче місце та поставити декілька запитань. Марина Анфілова – лікар-дерматовенеролог, кандидат медичних наук, автор понад 100 наукових робіт. Вона знає все про здоров'я шкіри, адже спеціалізується на лікуванні різноманітних хвороб у дорослих і дітей. За більш ніж 15 років лікарської практики Марина неодноразово стикалася з наслідками неякісних косметичних процедур. Звертались до неї і жінки, котрі хотіли виправити наслідки невдалого мікроблейдингу. Лікар вважає, що вдаватися до нього можна тільки в крайніх випадках, наприклад, коли власні брови надто рідкі. Взагалі, це надзвичайно серйозна процедура, навіть з медичної точки зору, тому що йде втручання, йде пошкодження шкіри. Це інвазивна процедура. Це не просто так там припудрили. А от взагалі для тих, хто досі не знає, що таке мікроблейдинг, як ти поясниш, як бровист? Мікроблейдинг – це інвазійна процедура. Як і у татуажі, пігмент вводиться під шкіру, але відрізняється принцип дії. У випадку мікроблейдингу пігмент вводиться під шкіру за допомогою спеціальної ручки, яка називається маніпулою, та голок, які розташовані у ряд, тому мають вигляд неначе лезо. Це ж татуювання. Все вірно. У цьому випадку на майстра лягає ще більша відповідальність, тому що він робить усе вручну. І саме від його вміння залежить результат. Ми провели власне розслідування. Наші журналісти побували у салонах краси, де роблять мікроблейдинг. І ви побачите, що іноді насправді там відбувається. А у вас мікроблейдинг?
Нет, у меня пока нет микроблейдинга, но я не против этой процедуры. Так а вы хотите сделать микроблейдинг? В очень скором времени. Почему нет? Ты просыпаешься утром, у тебя уже все красиво. Я против. Оксана, как микробиолог, каже ні. Ну, не тільки як мікробіолог, але як жінка. Це все виглядає дуже, ну, неприємно. Лунає реклама мікроблейдинг, мають бути брови тільки такі і не інакші, розумієте, цього сезону. Але ж сезон той міняється. Через 2 роки скажуть, що вже нова мода. Давайте, у вас мікроблейдинг? Ні, що і мужчина це делает разве? Ну, є такі чоловіки, які просять. Я считаю, что это более ухоженно выглядит. То есть, и это не так стрёмно, как об этом вообще говорят. Бывает такое, когда у девушек неухоженные брови. Ты смотришь на неё, и это сразу бросается в глаза. Вот какие они, эти недоглянучие брови, что вы зранку подивилися? Когда торчат там волосы. А форма брови для вас имеет значение? Да, да, сейчас, вот как у вас, вот девушка. Ну и у вас же тоже вот красиво выглядит. Дякуємо. Вот. Мне очень нравится, я хочу сделать эту процедуру себе. Потому что я постоянно подкрашиваю брови, и оно просто надоедает. А мы еще вас не налякали? Нет, абсолютно. Ви знаєте, напевно, як ви знайдете майстра? От по поводу майстра тут, да, проблемка немножко. Сьогодні ми обов'язково поговоримо про те, як визначити, чи можна майстру-бровісту довіряти. Можна скористатися пінцетом, можна скористатися хною, і на місяць того вистачає. Чи то варто майже хірургічне втручання робити, при якому можна занести інфекцію, не тільки бактеріальну, можна і вірусну, любу занести інфекцію. Ну це якщо неправильно зробити, якщо майстер безвідповідальний. Зараз на кожному кроці роблять. Ну так і до стоматолога можемо не ходити, і на манікюр не можна. У мене знайома зробила собі недосконально цю процедуру. Ну нерівні контури, воно було не естетично, не красиво. Їй було неприємно, що вона втратила кошти. Свій час. Зовсім скоро ми дізнаємося, чому мікроблейдинг може лишити рубці на бровах. А поки я пропоную почути історію дівчини, яка пішла у салон за гарними бровами, а в результаті боялася вийти в люди. Зустрічаємо Дарину. На самом деле моя история очень банальная, потому что я решила пойти за модными тенденциями, и мой первый блин под названием микроблейдинг оказался огромным комом. Так что ж сталося? Проблема в том, что я самостоятельно выбирала салон, и что самое печальное, я искала через социальные сети, и почему-то в один момент меня привлекли фото салона, там все было так аккуратненько, симпатично, но что самое интересное, там было всего лишь 2 работы по микроблейдингу, я как лопушок решила довериться этим 2 работам неизвестного мне мастера. Я созвонилась, узнала цену, и меня она устроила, потому что она была одна из самых высоких в моем городе. Сколько тогда это коштовало? По-моему, или 1600, или 1800. И я еще подумала, что чем дороже, тем, естественно, лучше. Мастер не показывала, как это будет. Она, наверное, подумала, что я обратила внимание на ее ужасный татуаж и начала мне говорить оправдание. Ты не обращай внимания, в мое время микроблейдинга еще не было, и поэтому у меня такой ужасный татуаж. Так а чего ты не побегла от ней? Не знаю, вот я не обратила на это внимания. Далее она нанесла мне гель, который должен был притупить боль. Знеболювальный. Да. Но что самое интересное, фактически во время всей процедуры я ощущала то, что она штрикает мне все брови. То я говорила о том, что мне очень больно, жутко больно, она мне ничего не сделает. А який результат был? У меня около месяца просто были не брови, а сплошная рана. Ну такого не повинно було бути. Це досить спокійно має заживати. Чому ти вирішила скористатися лазером? Потому что результат вот не до микроблейдинга был просто отвратительным. Мои брови еще были хуже, чем до микроблейдинга. А вот эта лазерная коррекция, это и есть единственный выход, если микроблейдинг не вдалий, чтобы выправить, уничтожить его следы на обличье? Есть лазерная коррекция, я даже в своей практике встречала, когда хирургично было выдалено. Мой теперешний вид – это просто благодарность судьбе, что была возможность это все исправить, потому что деньги ушли, в принципе, колоссальные. До 2000 за лазер, плюс, чтобы потом еще
перекрыть все новым микроблейдингом, это тоже до 2000. Все ж таки ти потім знов зробила мікроблейдинг? Там не іншого виходу не було. Уявіть собі, що сталося з тими бровами. Мікроблейдинг раз і лазерна деструкція два. У мене дуже схожа історія. Я теж знайшла дівчинку. Дівчинка утверждала, що вона непосредственно була раніше візажистом. Пришла в салон, она мне начала рисовать бровки. Неаккуратно нарисовала. Во время процедуры девочки постоянно звонили на мобильный телефон. Она все время брала телефон и потом соприкасалась с моими бровями. Ну, сами понимаете, то есть не было гигиенично. Та и відволікалась. Розмовляю телефоном и тут мікроблейдинг роблю. То у меня после ужасные были покраснения. Безумовно, нас цікавить и думка пластичного хирурга. И у нас сьогодні в гостях Андрій Якобчук. Ми вас запрошуємо на диван. То чи можна вважати мікроблейдинг операцією з наслідками відповідними і ризиками? Ну да, кстати, коллеги упоминали слово инвазивный. Что значит инвазивный? Это когда проникновение сквозь поверхность кожи. Угу. И если уже проникли, то можно сказать, что это уже операция, по ясно. Сути. Это уже не просто какая-то процедурка. Татуаж – это идет машинка, которая четко попадает в свой слой, куда кладет пигмент. То в данном случае сам манипулятор, он может проникать или глубже, тем самым вызвать грубые шрамы, грубые рубцы на месте проводимой процедуры, или более поверхностно. Это будет более безопасно. Поэтому субъективный фактор вот этой дрогнувшей руки и наметанной руки опытного мастера, он присутствует. Насправді, дівчата, які роблять мікроблейдинг, вони не мають медичної освіти в принципі. Один такий нюанс, майстер про це може не запитати. Якщо у вас є схильність до утворення гіпертрофічних або келоїдних рубців, припустимо, вам щось десь видаляли, і у вас на тілі є плюс тканина, тобто невеличкий горбик на цьому місці. Я вже не раджу категорично робити мікроблейдинг, тому що є велика ймовірність, що, можливо, ваш організм так зреагує, що у вас на місці мікроблейдингу будуть рубчики. Жах. Ми получаємо гіпертрофічний рубець, на якому випадають свої собственні волоси. Оце Дарині пощастило, що у неї такої схильності немає. Абсолютно. І друге, є саркоїдні так звані реакції. Ми, дерматологи, з тим стикаємось практично декілька разів на тиждень. Що таке саркоїдна реакція? Приходить жінка, і в неї замість брови отака бляшка червоного кольору. Причому майстер робив все абсолютно ідеально. Реакція організму на введення пігменту. Її потім видаляти? Її тільки видаляти. Дарина, ми тобі вдячні, що ти відкрилась. І Андрій може повертатися до дівчат ближче. Ми провели власне розслідування. Нашим таємним агентом стала Людмила Бончужна. Ми побували у салонах краси, де роблять мікроблейдинг. Увага на екран. Напередодні Людмила Бончужна, як звичайний клієнт, відправилась з прихованою ревізією до студій краси, про які в мережі недобре відгукувалися жінки. Знімати їй допоможе наш журналіст, котрого ми представили майстрові, як подругу Людмили. Під час процедури експерт ставитиме запитання майстрові, котрі допоможуть з'ясувати, чи є порушення в його роботі. Кожен з глядачів може перевірити добросовісність свого майстра таким чином. Тому запам'ятовуйте, що треба запитати і на що звертати увагу. Здравствуйте, извините, пожалуйста, опоздали. Это моя подружка. Джинсы та футболка не выдают в жінці майстра. А де ж обов'язковий змінний одяг? Я була шокована. А зовнішній вигляд – це взагалі таке уявлення, що вона йшла собі додому за якимись продуктами в супермаркет і тут вирішила зробити мені мікроблейдинг. І там було так темно, бо я не знаю, що вона там мені взагалі могла зробити, якби я там дала на це згоду. Будем приступать? Ну да, вы же как-то будете начинать процедуру делать, да. Хорошо, здравствуйте. Как это будет проходить? Вы что-то сейчас сразу уже будете делать? Да, я сейчас продезинфицирую вам хлорпексидином вашу кровь. І будемо отрисовувати макет. Одразу макет? Чи не зарано? Спочатку майстер мусила б з'ясувати, чи можна Людмилі робити мікроблейдинг. Перед процедурою просіть майстра пояснити, які є протипоказання до неї. Вона не поцікавилася, чи є в мене якісь протипоказання, не дала мені перечитати узгодження. Тобто має бути якийсь документ ще? Так, має бути договір, який видають перед процедурою клієнту. А що там у договорі може бути? Там ви можете прочитати всі протипокази і як виконується процедура. А, цвіт, так, мені проговорили по цвіту. Или позже, як у вас?
Перш ніж майстер почне роботу, узгодьте з ним бажаний колір і з'ясуйте, якими пігментами він користується. Я хочу, ну, щоб це було як мої волоски. Можливо, так? Да. А вона взагалі нічого в мене не питала, жодного питання. Тобто я їй задавала запитання і казала, а чи згодимо ми колір, а чи нанесете ви мені анестезію? А вже готовий ескіз? Вот это как-то кажется длиннее, да? Нет? Сейчас? На, как вы скажете? Как мне лучше? Так, а ну подождите. Вот так. Одна круглее, одна более ровная, да? Это нет, нет. Я сейчас расслаблю лицо, видите, сверху как-то они неровные. Ну, мимика в любом случае задействована. Они в любом гулять какой-то период. Времени, когда вы будете смотреть на себя в расслабленном состоянии. Мне ж не обязательно, как я сделала. Я ж не эксперт в этом. Сделайте, чтобы оно, ну, просто было как бы... Ну, я выровнялась сейчас, да, ровненькие. Здається, майстер не надто розуміє, як Людмилі буде краще. Які ще порушення ти помітила? Столик, на якому були розташовані інструменти, там було все брудно, і все, що могло в неї взагалі бути в цьому кабінеті, було розміщено на цьому малесенькому столику. От коли побачиш такий салон у лапках, треба бігти. Але ми там залишилися для того, щоб дізнатися, як все буде відбуватися далі. Далі Людмила перевірятиме, чи відповідально майстер ставиться до дезінфекції інструментів. Пам'ятайте, що ви також неодмінно маєте запитати, яким чином їх обробляють. Всі інструменти, які будуть касатися непосередньо роботи на вас, вони стерильні. Тобто іголочки ваші стерильні. Угу. А як ви обробляєте маніпули? Маніпули? Угу. Вони обрабатываются, ну, стерилизуются у меня в кабинете. То есть я работаю в кабинете непосредственно на шулявке. У меня свой собственный кабинетик. А здесь у меня выездные. А, то есть вы их привозите с собой? Да, они привожу с собой. А в чем вы их держите? Они же у вас сейчас лежат просто, да, я смотрю? Они не соприкасаются с тем. Поэтому стерилизация как таковой, она обязательно не подлежит. Так голка ж торкається? Торкається, так, кров залишається. В цій краплині крові може бути вірус ВІЛ, вірус вірусного гепатиту С, вірусного гепатиту Б. Сифіліс – це найменша шкідливість. Заразитися сифілісом через брови. Ви хочете такого? Майстер повинна мені була продемонструвати інструмент у герметичному крафт-пакеті. Тобто це спеціальний паперовий пакет, в якому стерилізуються і зберігаються інструменти. Хочеться роздивитися оцей крафт-пакет, про який ви говорили? Дякую. А це для того, щоб використовувати такий пакет, має бути кілька наборів інструментів. Однозначно. І навіть має бути апарат для стерилізації. Це досить дорого. А якого ж кольору має бути оця крапочка? Ну ось дивіться, у нас же є два методи стерилізації. То якщо це автоклав, то крапка змінить колір на сірий. А якщо ми це робили за допомогою сухожарової шафи, то змінить колір на більш коричневий. Тобто вона потемніше. Причому цей пакет має бути абсолютно ідеально запакований і жодних пошкоджень на ньому не має бути. І обов'язково має стояти дата стерилізації. Давайте подивимося наступну частину нашого розслідування. Ідучи до наступної студії, Людмила також планувала поставити запитання, щоб з'ясувати, чи добросовісним буде її майстер. Та цього разу все пішло геть не за планом. І такого експерт не очікувала почути. Перший раз нам... Бровки. Ви мастер. Да. Я услышала слово микроблендинг, да? Да. Вы хотите микроблендинг? Ну, да. Очень большой минус, скажем, микроблендинга в том, что этот порезик, он остается практически, то есть это как шрамик. Я микроблендинг никому не рекомендую, девочки. Это на самом деле все. Очень печально, то, что потом... У це не сила повірити, але майстер сама активно відмовляє Людмилу від мікроблейдингу та рекомендує іншу процедуру. А пудра, це, от, якщо ви зробите без корекції, через місяць там нічого не залишиться. Всі майстери, які самі попали під цей нож мікроблейдингу, вони знають, що вони зараз удаляють і всі на пудру.
На МКБ не настроились, а вот я вам правду рассказала, а вам круто повезло вообще-то. Что я вам вот это рассказала, потому что просто зарабатывают деньги мастера. Я куча фоток есть даже, что происходит с микробейнером потом. Сейчас могу показать. Ну, если вы, ну вообще вы его делаете? Этот микроблейдинг. Вообще не делаю, категорически не делаю. Просто не хочу. Мне совесть потом будет мучить, если я знаю, что потом будет. Вот, потому что есть у меня отдельная папка с трэшами. Иди сюда. Иди, то есть вот волоски, вот оно растеклось таким. Mm-hmm. Видите, как бы. То есть вот сразу выкладывает красивое, да? А вот ну, говорят, что это когда глубоко. Что это зависит от мастера. Нет? Да, правильно. Бывает хороший мастер, ага. Делать не глубоко, а душа не все равно останется. Я вважаю, як мастер добросовісний, це правильна пропозиція клієнту. Тобто вона мені показала, які бувають наслідки. Наприкінці програми ми почуємо сенсаційну сповідь колишнього працівника салону. А зараз пропоную дізнатися унікальні рецепти консервації із сезонного продукту зі смаком літа. Якого? Зараз побачите. Повірте, такого ви ще не куштували. Літо 2018-го було таке вражайне на кавуни, що ви й досі не знаєте, куди їх подіти. Сьогодні ми поділимося з вами рецептом солодких консервованих кавунів. А головне, ви станете свідками справжнього кулінарного батлу. Народ проти шефа! Зустрічайте наших учасників! Це мій друг, улюблений шеф Ігор Місевич та Ганна Козубенко, кулінар з народу, яка зараз дуже хвилюється, але впевнена, що вона приготує смачніше за тебе, Ігор. Ганна Козубенко – державний службовець. В рідному селі жінка вже давно уславилася як майстер кулінарії, адже постійно вигадує оригінальні страви, секрети приготування яких бажає дізнатися чи не кожна односельчанка. А рецепти Ганниної консервації вже стали легендарними. Вже давно жінка мріє про створення власного дитячого кафе. Сподівається, що незабаром син із донькою таки реалізують її мрію. У своїй перемозі Ганна впевнена, бо її рецептом багато років захоплюються і рідні, і друзі. Ну, я скажу чесно, я теж хвилююся, але я постараюся сьогодні доказати, що як самі кращі шефи – це чоловіки, так консервують чоловіки – теж класно. Я хочу сказати, що жінки у нас в Україні не просто так. Вони все вміють, як, знаєте, в тій пісні, і кухарювати, і господарювати, і дітей годувати, і консервувати. До речі, друзі, в мене є прекрасний сюрприз для вас. Бачите? Це майже золотий ключ для консервування. І його отримує той, хто сьогодні переможе. Оплески нашим учасникам. І, до речі, вони сьогодні не самі. Є група підтримки у Ігоря. Це його син. Вітаємо, вперше на все буде добре. І аж четверо подруг завітали для того, щоб підтримати Ганну. Ми починаємо батл, і ви знаєте, щоб обрати переможця, нам потрібні судді. П'ятеро людей, які зараз підуть зі студії для того, щоб повернутися аж тоді, коли вже страви будуть готові на дегустацію. Щоб ви не бачили, хто що приготував, і дали об'єктивну оцінку. От 5 глядачів у нас є, і цього вистачить. Будь ласка. Так, судді пішли, і вони не побачать, хто у якому фартусі буде готувати. Будь ласка, візьміть, Анна, жовтенький. А ти, Ігорю, фіолетовий. Це нам знадобиться для голосування. Для того, щоб судді, коли повернулися, змогли проголосувати відповідно до кольору фартухів. Ми позначимо кольором страви готові, і це полегшить голосування. Ви зараз готові розповісти, що будете готувати? З кого почнемо? Звичайно. Будь ласка, Ганна. Просимо. Що за рецепт? Рецепт мій, скажімо так, новий для кавунів. Смак буде солодкий, так. В ананасовому соці це все готується. Кабачок я ще добавлю туди. А для чого кабачок? Бо ананасовий сік, коли замаринується, дасть смак нашому простому українському кабачку ананаса. Я думаю, що скласти конкуренцію настільки оригінальному рецепту складно буде і тобі, друже. Перш за все, я хочу розказати, що я взяв старовинний рецепт, який колись готувала моя бабуся. Тільки кавун,
Тому що ми консервуємо кавун, а не робимо чатні. Це вже страва. Починається вогонь. О, кавун мій буде солодкий. Я буду використовувати лаванду, мед, також я буду гвоздику і духмяний перець. О, таке несподіване поєднання спецій. Надасть присмаку кавуну. Надасть присмаку кавуну, і він буде кавунний солодкий десерт. Давайте починати, друзі, і в мене одразу для вас перше завдання, ускладнення. З чого взагалі починається от процес консервації? Перш за все, потрібно простерилізувати банки. Правильно! Перший конкурс. Хто швидше стерилізує банки? Спочатку буде Ганна розповідати. Залила трішечки водички, небагато, так як в нас баночок тільки дві. Зараз вона швиденько закипить, буде кріп. Цей кріп виливаємо в баночки. Їх можна окремо кришечки простерилізувати, а можна просто прикрити, і кришечка буде паралельно стерилізуватися вже над паром в баночці. А ти, Ігор, чим здивуєш? В холодну духовку ми відправляємо банки, щоб вони нам не полопали. О. Буквально 10 хвилин, і в кінці, коли ми виймемо банки, буквально на 20 секунд ставимо кришки. Так. Щоб гумка, яка є всередині, не сплавилась, тому що ми потім не зможемо закрити банку. Угу. Скільки там градусів? Там 160 градусів. Добре. А також для мого рецепту нам потрібно буде кипяток. Я беру, ставлю кипяток, і в мене будуть робитися вже два процеси зразу. А я тим часом поспілкуюся з групою підтримки. Ну, почнемо з сина. Татова гордість. Вадим, привіт. Привіт. Я знаю, що ти теж спрямував свої думки і зусилля у бік кулінарії, правильно? Так. Угу. Ну, як ти думаєш, сьогодні татові вдасться перемогти? Я вважаю, що йому вдасться перемогти тільки через те, що шеф – це професія. Домогосподарки вони більше переймають опит, а шефи вони постійно експериментують, досконалюють рецепти. І... Знаєте, в мене таке враження, що ви зараз заспіваєте. А з чотири подруги? Ми знаємо, що жінки все одно готують краще. Наша подруга, вона переможе, тому що вона жінка. Цей батл ще й протистояння. Кулінари чоловіки проти кулінарів жінок. Хто вправніший у консервації? Так, у нас два процеси одночасно. Стерилізуються баночки, а ми давайте за кавунчики братися. І тут, і я влаштовую одночасно з першим і другий конкурс. Отже, рівні умови. Пів кавуна вистачить на баночку? Дуже даже. Звичайно. Супер. Розрізаємо, буде однакова кількість кавуна, а потім хто швидше підготує оцю кількість кавуна до консервації. Ай, гарний який. А я буду от так. Так, і тепер готові? Почали! Який цікавий спосіб у вас, Ганно. Для того, щоб мені цю шкірочку не трогати, я отак собі навирізаю шари. Але у мене така ложечка з кави я взяла. У мене вдома і для морозива є, і може і у вас є. Якщо у вас, наприклад, немає такої вдома ложечки, ви просто звичайну чайну берете або столову. А сік не витікає? Ні, сік нікуди не витікає. Я ж акуратненько не видавлю, а легесенько. Ти що? Що? Він вже! Я вже. Так, друзі мої, ми так оригінально приготовано от заготівка з кавуна Оани, але за умовами цього конкретного конкурсу Ігор переміг. Згодні? Да. Вітаємо. 1-0 на рахунок. Дякую. Місевича. Так, друзі мої. А в мене вже банки простерилізовані. Стоп! Тоже простерилізовані. Так, а в мене вже давно простерилізовані. У мене вже 5 хвилин як простерилізовані. Ага, Ігорю, а в тебе зараз? Тому в мене є 5 хвилин на кабачки, щоб їх почистити. Давайте чистити кабачки. І ми можемо підбивати підсумки конкурсу на стерилізацію банок. Перемогла Ганна. 1-1. Слухайте, так швидко все у нас сьогодні? Звичайно. Вже 1-1. Знаєте, жінка, вона завжди до всього підходить не банально, з усякими своїми фантазіями. Чоловіку що треба? Ну, щоб не голодному ж бути. Через 100 кусочків у них таки, бачите, нормальне. А в нас треба отримати від цього кайф. Ну, звичайно, якщо людина має час подивитися рецепт. Отримати кайф. Отримати кайф, то значить людина займається тільки цією справою. Я вам так скажу, що, шановний мій опоненте, я не тільки на кухні стою, я ще
працюю на державній посаді. Хожу в громадську організацію, займаюся водіяльністю. Активна. Печу корова її на виставки. Та ще й зірки з кабачків. І зірки з кабачків роблю. Ігор вже там щось варить. Що ти вариш? Я починаю варити маринад. Мій маринад входить. Зірочка анісу, гвоздика, перець духмяний, чуть-чуть солі, лимонна кислота. Так. І цукор. І в кінці ми додамо мед, щоб він не втратив свої властивості. Але мені потрібно ще кипяток, тому що кавун потрібно два рази пропарити кипятком. Тоді ми його складаємо в банки, заливаємо нашим маринадом, закручуємо, окутуємо і залишаємо, щоб він остиг. Все так легко. А тим часом Ганна вже додала ананасовий сік? Так, я додала ананасовий сік, включила духовочку, щоб він закипів. Бо мені треба 15 хвилин проварити мої заготовлені кабачкові оці фігурки, соки. І потім, крім цього, я сюди додаю на 700 грам соку 2 ложки цукру. Потім додаємо одну чайну ложечку лимонної кислоти. Це буде в нас консервант. І додаю лимони. Замість лимонної кислоти можна так ні, робити? Ні, лимони само собою, лимонна кислота теж там. І такий аромат від сиропу? У мене вода вже гаряча. Один раз я вже залив водою, ще раз заливаємо гарячою водою. Угу. Все, щоб потім не зірвало. І тому мені не потрібно прокип'ячувати 15 хвилин овочі, 7-10 хвилин, і ми можемо закладати овочі і заливати нашим гарячим медом. Так, а Ганна буде тільки кабачки варити, правильно? У мене вже варяться. Як тільки 15 хвилин у мене проходить, так. Складую кавуни, висипаю все, скажімо, складове в баночки і консервую. І все, і все. І все. А я ще не встигла запитатися у дівчат, які от з вами мешкають в одному селі. Чи щиро ділиться ваша подружка рецептами? Чи ховає для того, щоб лише у неї було так смачно? Ну що ви готували за її рецептом? Ми готували за її рецептом кабачки в томатному соусі. Смачно? Дуже смачні. Ігор, що тепер ти лєш? Тепер ми додаємо мед. Мед? Мед. Він лє мед. Вадим зараз за батьках скаже слово. Просто в захист своєї команди, так скажемо. Я так можу сказати таке, що так же само формами можна буде видавити вже готовий продукт з нашої банки. І також воно буде оригінально виглядати. Те, що готувати так, воно не буде таке сочне, ну, якщо дивитися з боку кулінарії, правильно? Правильно, синку. А Ганна вже от налила. Як красиво. А кабачки? Все вже тут. Все вже тут. Ви бачите, яка воно жовтого кольору стало. Ой. Ігор теж вже викладає кавунчики. Я додав лаванду просто туди. І тепер потихеньку будемо заливати обережно. А тим часом Ганна вже закручує. Наближається найвідповідальніший момент. Нагадаю, що є ось такий майже золотий ключ для консервації. Поїде, як ви думаєте, Требухов, до вас у село? Требухов, Требухов. Поїде? Требухову привіт. А є там місце, де поставити, щоб ой, красиво? В сільраді на першому місці. А ти куди поставиш, якщо твій буде цей? А я, звичайно, покладу там, де в мене стоїть перший кубок, який я виграв на батлі. Зрозуміло, що судді, які дуже скоро тут з'являться, будуть коштувати не оцю свіженьку консервацію, вона має настоїтися, а Ігор і Ганна, як ми домовилися, принесли з собою для дегустації. Ми запрошуємо суддів, і вони не мають знати, де чия страва. Знімаємо фартухи. Ми вже запам'ятали колір Ігоря – фіолетовий, а жовтий колір – це буде колір з консервації Ганни. Зустрінемося на дегустації! Зараз повертаються судді. У них там є спеціальні карточки для того, щоб віддати свій голос за одну чи іншу страву. Вони скуштують, а потім з місця проголосують. Готові? Звичайно. Судді повертаються до нас. Що вам потрібно зробити? Куштуєте обидві страви, обидва види консервації. І вам треба запам'ятати колір от серветочки, на якій стоїть консервація, що вам більше сподобалося. І таким самим кольором потім будете з місця голосувати. З'їв, запам'ятав, повернувся на місце. І так усі. Добре? І зараз я прошу
одночасно підняти картки, щоб ми зрозуміли, за кого ви проголосували. 3, 2, 1! Все не перевершено! Одностайно судді віддали голос за консервацію Гани. Вітаємо! Вітаємо переможницю і, як і обіцяла, на згадку про нашу зустріч і про вашу перемогу оцей прекрасний. Дякую, щиро дякую. І дай Бог, щоб у всіх нас був мир, спокій, багатий стіл. Я думаю, що це приємний момент і для нашого Ігоря, бо він показав свій рецепт і підтримав таку господиню. Звичайно. Неодмінно і я собі закрию таких кавунчиків на зиму. Обидва рецепти буду використовувати. І жодна зимова депресія мені буде не страшна. Раптово помітили проблеми зі шкірою, з'явилися висипання на обличчі. Ви навіть не підозрюєте, хто може бути винуватцем цих проблем. До мене звернулася Ксенія з проблемою висипання на обличчі. Давайте зараз подивимося її відеозвернення. Надя, здравствуйте. Меня зовут Ксюша, мне 20 лет. Вот уже больше 2 лет я встречаюсь со своим молодым человеком Владом. Из-за того, что мы живем в разных городах, мы в основном встречаемся в период каникул. В остальное же время мы очень часто съезжаемся у родителей Влада. Вот в этот период как раз я заметила, что у меня появляется какая-то сыпь на лице. Я не знала, что это, и уже пыталась отказаться от угощений мамы Влада, чем очень сильно ее расстраивала. Мне бы не хотелось испортить отношения с родителями Влада, так как они мне очень нравятся. Но и терпеть эти высыпания я уже просто не могу. Очень прошу вас разобраться в этом и все-таки выяснить, в чем же суть проблемы. Ось таку проблему маємо. Ціле розслідування ми влаштували. По-перше, лікар-дерматолог Марина Анфілова оглянула шкіру Оксани. І ми дали завдання мікробіологу Оксані Вольській роздивитися, що там відбувається вдома, зробити таку інспекцію. За попередніми скаргами Ксюші, я дійшла висновку, що можу перевірити квартиру Ольги. Я вже спланувала, що я перевірю і які об'єкти мене цікавлять напевно. Тому сюди я прийшла, щоб зробити мікробіологічну ревізію. Як же відреагує господиня на таку гостю? Доброго дня. Здравствуйте. Ви Оля? Да. Я дуже рада вас бачити. Мене звати Оксана Вольська, і мене до вас з ревізією прислала Надюша Матвєєва. Я мікробіолог, також я експерт програми «Все буде добре». Приятелька вашого сина, Ксюша, ви знаєте? Так, звісно. Вона поскаржилась на те, що вона має деякі проблеми з обличчям, і найчастіше вони виявляються у вашій оселі. Я можу провести у вас мікробіологічну ревізію? Звісно. Проходіть, пожалуйста. Дякую. Когда на пороге моего дома оказалась Оксана Вольская, я очень была удивлена, что именно наша Ксюша была инициатором этого прихода. Проходите, пожалуйста. Дякую. Я даже не знаю, что вы можете у меня найти, потому что я все тщательно стараюсь убирать. Вот, ну, поэтому... Я бачу, що у вас чистенько. Але, будь ласка, ось. Це перший об'єкт, який ми можемо розглянути. Оця ганчірка на підлозі, вона завжди волога. Вона є дуже добрим зборником всього, що тільки є. І пил, і гриби, і мікроби, навіть туберкульоз можна принести з вулиці. Це вже є об'єкт, який може нести якусь загрозу. Ну, ви знаєте, обычно у мене не лежить тут тряпочка. Це в зв'язку з грязною погодою на вулиці, осінь. Щоб не нести грязь в дом. И расстилаю. Я вообще не предполагала, что тряпка может на входе вызвать такие проблемы. И те болезни, которые могут последовать, это страшно. История с гончиркой мне ясна. Давайте пройдем у ванну. Напевно, да. Что это ванна, да, пожалуйста, туалет. Проходите. И мы посмотрим, что там есть у вас в ванне. Проходите. Так. Когда Оксана Вольская зашла к нам в туалет с ванной, я сразу начала анализировать, как правильно ли я поступаю, правильно ли я стираю, глажу. Ксенія завітала сьогодні до нас разом зі своїм коханим Владом та його мамою Ольгою. А скільки часу ви вже разом?
Уже больше 2 лет. И как вы познакомились? Все очень просто, через интернет. Через месяца 4-5 я приехал к ней домой на ее день рождения, угу. И мы начали встречаться. Как мама до этого поставилась? Дуже гарно. Подобається, Ксения? Да, очень, очень. Угу. Ми дуже з мужем раді. Слухайте, так я розумію, що все так йде у напрямку весілля? Ну, в ближайший год точно ні, оскільки ми на даний момент живемо в різних городах. У нас зустрічі відбуваються в основному літом, коли вона приїжджає ко мені на канікули. Ну, і періодично їздимо друг до другу. Як ви думаєте, щось вийде у них у майбутньому? Звісно, угу. Ми будемо допомагати, підтримувати. А яке ж пояснення отакого дивного феномену? Приїхала до вас? Висапило. Уїхала, покращився стан шкіри. Може, в неї алергія на свекруху? Я просто з'ясовую, наскільки гарні у вас стосунки. До того ж, там же ж мешкаєте ви постійно з чоловіком, правильно? Да, да. І час від часу син приєднується. Да. І ні у кого не було нічого подібного? Ні. Будь ласка, Марина, Оксана, йдіть до нас ближче, будемо розбиратися. Зустрічайте, це наші помічниці, рятувальна команда чистоти. Ну що ж, Мариночка, які ти можеш зробити висновки? Ти оглянула Ксенію? На момент огляду шкіра не запалена, висипки якоїсь я не виявила. Тобто це висипання само собою зникло? Воно проходить насправді. Коли ви від'їжджаєте, да, воно само по собі проходить. Да. Коли от є такий зв'язок або з якимось місцем, або з якимось середовищем, яке людина змінює, і потім скарги проходять, звичайно, ми тоді починаємо думати, що є якийсь варіант алергічної реакції або паразитарної інвазії, Боже. Ще щось. Тобто тут ми вже дивимось і прицільно вивчаємо, і з чим може бути пов'язана така клінічна картина. Отже, за висипом не можна зробити висновок, через що проблема сталася, але можна дослідити обставини, у яких так. перебувала Оксана. І тут приходить вже час для досліджень саме. Для того, щоб дослідити все в квартирі, угу. з чим людина контактує. І коли ось хтось каже, як Оля, я вам щиро вірю, що ви гарна господиня, але коли опиняється там Оксана, виявляється, що там багато чого є, чого ми не помічаємо. А давайте зараз подивимося, як Оксана робила ревізію. Перше, що я бачу, це сумісний санвузол. І перша проблема, що щітки зубні і також рушнички знаходяться біля унітазу. Це дуже важливо, коли щіточки зубні стоять, їх треба якнайдалі ховати від унітазу. Чому? Коли ми зливаємо воду в унітазі і в нас кришка відкрита, мікрочастички брудної води з фекаліями, з усіма мікробами, вони підіймаються нагору, розлітаються, осідають на всій поверхні. І може бути кишкова паличка, синьогнійка, кліпсієла, гриби, там можуть бути навіть гриби роду кандіда, а потім ви здивовано так кажете, а звідки мене захворювання? Від цього може бути. Тому це дуже важливо закривати кришку унітазу і тільки після того нажимати на кнопку і зливати воду. Так у мене все приучено. О, ви дуже гарна хазяйка, це дуже добре. Я обов'язково кое-що поміняю в ванній, для щуток потрібно немножко інше місце предусмотрети. Более закрытая, возможно, какой-то шкафчик. Ну, это мы продумаем. Вы знаете, зубные щетки здесь Ксюшина нет. Здесь только моя, мужа и сына. А Ксюша приезжает со своей зубной щеткой. Поэтому не думаю, что это может быть Тобто я проблема. Не можу взяти її щітку на перевірку. Ми тут її нема. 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 І друге, це що? Це рушники. Перше, чим ми витираємо, так? Воно з унітазу попало. В нас волога, тепла шкіра, і всі мікроби з того рушника можуть перейти на шкіру. Ви розумієте, що проблема ще може бути в чому? Навіть якщо ви закриваєте кришку унітаза, а рушник лишається вологим, на рушничку лишаються якісь косметичні засоби, якими ми користуємося, і вони є їжею для мікробів. І ті мікроби, які попадають, вони починають у вологому середовищі розмножуватись, тому рушники завжди мусять бути сухими. Ви мусите вивішувати їх на балкон під прямі сонячні промені, і сонце буде добре вбивати мікроби, і рушнички будуть завжди сухими. Ви знаєте, не люблю мокре полотенце, тому стираю раз-два дня.
Скажите мне, будь ласка, а где рушничок Ксюши? Знаете, она когда приезжает, я каждый раз даю чистое полотенце, и они могут быть разные. Ну, добре, я зрозуміла, що я не змогла нічого цікавого знайти для себе у вашій ванні. І навіть думаю ще щось пошукати, якщо пустите мене у вашу кімнату. Пожалуйста, проходіть. Ставка на ванну не спрацювала. Доведеться шукати далі. Коли я йшла додому до Олі, я була впевнена, що я з легкістю справлюся з цією задачею. Але коли вже я перевірила ванну і не виправдалися мої надії, я вже задумала, що мушу більш ретельно шукати щось у цій квартирі. Я так розумію, що це вітальня, це кімната, де ваша родина проводить найбільший час. Да, коли діти приїжджають, ми тут в основному все время проводимо. Я бачу, що кімната велика, багато поверхонь. І коли ми відчиняємо вікна, коли багато пилу, воно все усідає. Той пил, там є все, то така бомба. Ми давайте зараз перевіримо, чи може є трохи пилу у вас. Візьму серветочку одну. Ну і ми тако проведемо. Когда Оксана так ретельно ходила и проверяла всю у меня поверхность, мне, конечно, было очень даже неловко, потому что я переживала, что все-таки у меня есть пыль. Ну, вы добра хозяйка, пилу нема. Але люди дуже часто мають алергічні прояви і навіть не здогадуються, що то може бути від пилу. Тобто треба ретельно за цим стежити. Добре, пил я не знайшла. Ну, добре. Навіть не знаю, що мені. О, я бачу, у вас є багато подушок. І Ксюшина має бути. Да, запасна подушка. Давайте мені бігом шукайте її. Я задумалась, що ще я можу обстежити. І завдяки своїй увазі я побачила дуже багато подушок. Коли я дізналася в хазяйки, що вона давно їх не прала, одна думка мені не давала спокою, що це саме оці подушки можуть бути тою проблемою, яка викликає запалення на шкірі Ксюші. Здається, Оксана все ж докопалася до істини. Та яким чином подушка може впливати на стан шкіри? Когда Оксана дошла уже до вопросов с подушками, я занервничала, потому что я понимаю, что давно я уже за подушками никак не ухаживала. Так, а как вы доглядаете за ними? Как-то стирала, пыталась в стиральной машинке, но тоже давненько. Я вас попрошу, пошукайте мені білий папірець, і ми зараз зробимо одну річ. Я поки потримаю подушечку. Так, давайте ми з вами перейдемо сюди, стіліть сюди папірець на стіл, тримайте подушку, я зараз візьму свою валізу. Невже Оксана буде проводити досліди просто у квартирі Ольги? Так, я маю таку щіточку. І зараз що ми будемо шукати? Ми з вами будемо шукати пильового кліща. Коли Оксана предположила, що в цих подушках можуть жити пилевые клещи, я вообще была очень напугана. Неприятно, если Ксюшины проблемы именно из-за них произошли. Тобто нам треба трохи зібрати. О, полетіло, бачите? І пір'я, і пил. Отаким способом ми можемо зібрати пилового кліща. І зараз ми те, що ми з вами оце назбирали, натрусили, віднесемо у лабораторію. І тоді ми точно дізнаємось, чи є пиловий кліщ, що, на мою думку, і спричиняє саму головну проблему. Завертаємо. Я ніколи взагалі навіть не предполагала, що подушки треба якимось образом перевіряти в лабораторіях. Аналізи саме цієї подушки ми взяли, але я мушу ще перевірити всі інші ваші подушки і так само з неї взяти аналіз. Тому несіть швиденько мені всі інші подушки, які маєте. Так. І це все ми віддаємо в лабораторію на аналіз, а результати вже ви дізнаєтесь у студії, де ми з вами побачимось. І, до речі, я ще розповім, що ж треба робити, як треба брати оті всі подушки. Я дуже хочу знати результати аналізу і хочеться, щоб вирішилася ця проблема. За результатами аналізів, які були взяті з квартири, були виявлені пилові кліщі. Саме в тій подушці, яку Оля давала Оксані. Я так розумію, що кліщів знайшли лише у подушці Ксюші, саме тому, що її рідко використовують.
Олю, я бачу, що ви шоковані. Та я в шокі вообще. Дівчини сформувалася алергічна реакція. В інших членів родини нема алергічної реакції на пиловий кліщ. А саме в Оксаночки вона є, і вона так реагує. Як тільки ми з її середовища прибираємо алерген, припиняється алергічна реакція. Точно. Окрім тих скарг, які пред'являла наша сьогоднішня героїня, насправді контакти з пиловими кліщами можуть ще з'являтися симптоми нежиті. Окрім того, може бути кон'юнктивіт. Окрім пилових кліщів, в подушках можуть бути і грибки. Справа в тому, що пилові кліщі вони можуть так само жити і в синтетичних подушках, і з органічними, тобто натуральним пір'ям. Ми маємо щось зробити з цими подушками. І зараз я розповім ті нюанси, які треба відтворювати при пранні, аби усунути такі проблеми. Для цього ми влаштували спеціально обладнану кімнату, і там зараз Оксана для нас влаштує справжній майстер-клас. Оскільки головна господиня і майбутня свекруха у нас є Оля, підемо з нами. Пішли, дівчат. А ви тут поки розважайтеся, ви ж не дуже часто бачитеся. Бачте, дівчата, тут ціла лабораторія. Ну що ж, ми починаємо вивчати питання, як же ж нам правильно випрати ті подушки. Так. Треба, по-перше, використовувати гарячу воду для органічних натуральних наповнювачів. Угу. Тобто для пір'я десь 80 градусів, бо воно витримає, а для синтетичних наповнювачів десь 40, бо волокно синтетичне, воно втрачає свої властивості, воно так збігається під впливом температури. Можемо зіпсувати подушку. Її треба буде декілька разів замочити, щоб буде добре її промочити. А вже повмирають вони від того, що ми будемо додавати в ту воду. Треба взяти мило. Мило. Натерти його на терці. Я тобі даю терочку. Добре. Будь ласка. Ти береш господарське мило та натираєш. Краще на дрібну, щоб воно швидше розчинилося. Так. Скільки треба? На 10 літрів води нам вистачить приблизно 100 грамів господарського мила. Ми сьогодні робимо 5 разів менше, робимо на 2 літри, тобто ти вже можеш зупинятися. Так, не переплутати з сиром. Надюша, додай трохи водички, але небагато теплої. Тримайте вам ложечку. Давайте розчиняйте. Аби не лишилося грудочок, отако треба теплі води мило розчинити. Так, будемо вважати, що ми розчинили. Так. Далі ми можемо додати або борної кислоти одну ложечку чайну, або 100 грамів нашатирного спирту. Він дуже добре справляється з мікробами. Тобто ми сьогодні робимо такий розчин, який буде усувати не тільки пилових кліщів, але і мікроби, і гриби. Нам треба розчин борної кислоти, спиртовий. Наливаємо ложечку, будь ложечка ласка. Чайна, да, должна так, бути? Так, чайна ложечка. Не треба забувати, що борна кислота, вона токсична, і щоб дуже не переборщити. І ми будемо додавати ефірну олію. Одне єдине застереження, якщо ви маєте алергічні реакції, вам протипоказані ефірні масла. Ми можемо використовувати, яке вам більше подобається, олія евкаліптова в нас є. В нас є кипарис. Давайте кипарис. Кілька крапель. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Давайте ще п'ять. Ще і аромат буде приємний. Мило так розчинилося. Майже. Надюша, доливай водичку. О. Ось отакий розчин буде. Берете собі тазик, наливайте туди той розчин. Трохи замочити, хай трохи полежить. Угу. Випрали ми добре і потім готуємо це полоскати. Скільки часу має лежати подушка у розчині? Я би лишила хвилин на 10-15. Пір'ові подушки можна навіть до півгодини тримати. І потім бажано сушити пір'я на сонці. Бо сонце вбиває всі мікроби, а синтетичні – ні, не треба, бо теж буде велика температура і тканина буде псуватися. Угу. Перед тим, як сушити, от ми випрали, так? Угу. Нам треба приготувати розчин, в якому ми будемо це все виполаскувати. Так. Але попередньо ми маємо прополоскати тричі в чистій воді, а потім ми беремо вже воду і робимо розчин для кінцевого виполоскування, яке теж буде допомагати, щоб там більш не селилися якийсь час ті мікроби. Профілактика. Так.
Ми беремо тазик чистою водою, так. Туди наливаємо десь з півстакана, також на літрів на 10, етилового спирту. Кондиціонувати буде, щоб воно таке пухке все було. Потім, що нам треба? Та сама ефірна олія, яку ми використовували при пранні, ту саму ми і додаємо при ополоскуванні, ну, тобто, щоб не змішувати запахи. Але у нас залишилися ще наволочки і напірники. В тому самому розчині ми так можемо випрати і наволочки, і напірники. А взагалі постільна білизна, який догляд має бути за нею, щоб уникнути проблем? З точки зору гігієни рекомендується один раз на тиждень змінювати всю білизну і її прати. Краще потім ще й пройтися гарячим утюжком з парою. Мені радили використовувати пральні порошки без фосфатів, адже вони вважаються безпечними, але при цьому часто можуть видаляти плями та зберігати колір речей. Дякую большое, Оксана, за рецепт. Будь ласка. Буду використовувати його обов'язково в житті. А просто зараз продовжуємо наш експеримент, чи готові ми до шлюбу. Ви побачите другу серію, де учасники пройдуть чергові випробування. Спростуються чи підтвердяться страхи та сподівання нареченої. Дивіться. Цілий місяць після подачі заяви в РАЦ Вова і Таня перевіряють стосунки на готовність до шлюбу. У Тетяни справжня фобія на заміжжі. Да, я боюсь, що після розписі чоловік з м'якого і пушистого просто превратиться в монстра. Після невдалого шлюбу вона думає, що від штампу у паспорті Вова не допомагатиме після народження немовляти, буде її ревнувати і зраджувати, а побут зруйнує їхнє кохання. Так, як це було у першому шлюбі. Якщо я пущуся на самотек і скажу, що ми робимо все порівну, він вирішить для себе, що це слишком складно бути в сім'ї. Пара вже 5 років не може розписатися через відмовки Тетяни. Зараз або ніколи. Участь в нашому експерименті має поставити останню крапку. Або йти під вінець, або далі мучити одне одного. Постійні переноси непокоїть не тільки Тетяну. Коханий теж уже сумнівається в щирості її почуттів. Найдеть, уйдеть, надоїсть. Побут – це один зі страхів Тетяни. Сьогодні ви побачите, яким чином наш експерт Наталя Холоденко перевірила Вову і чи пройшов він цей тест. Я ж обіцяла, що Вова розділить з тобою побут. Так ось, від сьогодні, Таню, ти перекладеш частину хатніх обов'язків на Володимира. До речі, треба просити його про допомогу в найнезручніший для нього час і досить жорстко. Вов, сходи за хлібом. Ну, я готовлю, я не могу сходить. Чого ти не сказала, куди я їхав? Я по дорозі би купив. Ну, тоді я не бачила. Ну, чи сложно? Ну, ти, ладно, я ще скажу. Їду домой з роботи, дзвоню завжди. Ну, чому мені сказати? Зайди в магазин, візьми там то. Ну, от тільки зайшов, упав, сходи. Ну. Мені цікаво було посмотрети, як він буде реагувати в дальнейшому. Ну, от такі мої просьби. Хороший дієвий прийом. Ви теж так само можете перевіряти своїх майбутніх чоловіків. 2-3 дні достатньо. Я потім скажу, як тлумачити правильно цей тест. Зайця погнав на роботу. Ти мусор не забув забрати? Забив. Забери. Заберу. Все. Я погнав. Пока-пока. Пока. Причем это была не просто просьба, мог бы ли ты вынести мусор. Это вот как в жизни, как дальше, после, жизнь после свадьбы. Ты не забыл взять? Как-то попроще сказать. И за 2 дні такого життя Вова, який до цього ввічливо пропонував допомогу, свою галантність розгубив. Вовка, я убежала, пропылесосишь? Опять? Ну, каждый день надо пылесосить. С какого вдруг? А ты куда? Я к подружке. Которой? Которая рядом живет. Пылесось. Пачкать нефиг. Где пылесос? В кладовке. В которой? Которая в коридоре находится. У нас 2 кладовки в коридоре. Ой, которой? Ну найдешь, Вов. Как всегда. Помітили, як з білого і пухнастого побут робить колючого? Таню є привід непокоїтись. Как-то то клац, і Золушкою став я. Все, я побіжала. Пока-пока.
Да, не забудь помыть унитаз. Пока. Типа я один туда сру. Помити туалет невдоволений Вова не забув. Щоправда, тільки на наступний день. Я вот так нагружала его бытом, он фыркал, я боялась, что все выплеснется, он взорвется. И как-то он пришел ко мне на работу, я думаю, вот оно все, сейчас скажут, все, ухожу, все надоело. Быт, он был, есть, будет всегда у всех и вся. Это неотъемлемая часть какого-то вот притирания семейной жизни, когда вы вместе строите что-то, значит, вы вместе это все распределяете. Пригласил Танюшу, пошли. В антикинотеатр посидели, выпили, отдохнули, повспоминали, поулыбались, пообнимались. Ну, как-то так и отпустила эта волна, этого быта. Я так выдохнула. Якщо за час експерименту він не влаштує вам скандал, не хряпне дверима, то він витримує і до подружнього життя готовий. В майбутньому не повинно бути проблем з розподілом хатніх обов'язків. Як-то все пішло вже нормально своїм чередом. Якби ти, Вовчику, тільки знав, що перевірку побутом не закінчено. Побут і сумісне життя неможливі без стосунків з рідними. Тим паче майбутня свекруха довго себе вмовляла, що син зробив таки правильний вибір. Родители меня категорически негативно восприняли. Весь набор там старшая, ребенок, киевлянка, все такое. В смысле вместе? До свидания, зачем оно тебе надо? Ну, кожна мама хоче своїй дитині найкращого. Я не могу сказать, что самое лучшее, не самое худшее, скажу так. Уходи, не хочешь, бросай, все, без проблем. Была машина, ну, родители машина, которая у меня была полученная, потом забрали. Сказали, ах, ти сам, ну, значит, сам. Це ж наскільки треба не любити свого сина для того, щоб так активно не бажати йому щастя. Це його вибір, його треба поважати. Наша функція, як мам, допомагати, а не перешкоджати нашим синам ставати свідомими, дорослими, мужніми чоловіками. Год. У нас почти год були недомовки, ссори. І плакала була, розстроїлася, чесно розстроїлася. Якщо навіть він зробить помилку, треба допомогти йому це пережити, а не дорікати. Та через рік після знайомства родина Володимира змирилася з вибором хлопця. І зазванюємося, і бачимося, і вечором йдемо з собаками гуляти, вони йдуть, виходять к нам на зустрічі, і Таня з роботи, і ми зустрічаємо, так що встановимося. І малышка бігає після школи к нам. За це я от зараз можу їм сказати спасибо. Тепер ця люб'язність дещо нав'язлива. Але ж як відмовити тим, хто зробив тобі назустріч такий великодушний крок? Я можу приїхати з роботи, опять же, поздно уставши, тому що графік роботи, ресторани. І от дзвонок мами, пойдемте з нами гуляти. Це відбувається практично кожен день. І в цьому Вова в більшості випадків соглашається. Звісно, хотілося б, щоб Вова чаще був на моїй стороні. Хвилиночку, Таня. А чому це він має бути постійно на твоєму боці? Тому що батьки – це сім'я, але тепер це нова сім'я. Тому випробування побутом для Володимира продовжується. На протяжении 10 днів ми перевіряли моєго Вову, ставили його в якісь такі ситуації вибору між мною і між сім'єю. А далі склали статистику, кого частіше обирає наречений. Який прогноз чи сподівання, Таню? Где-то 70 на 30. Це для мене ідеальна цифра. 70% це буде приймати мою сторону, 30% це буде приймати сторону своєї сім'ї. Страхи Тані змушують її робити помилки. Шановні дівчата, не намагайтесь змінювати чоловіків під себе. Ви їх обираєте саме такими, якими вони є, а не іншими. Процес притирання – це закономірний етап розвитку стосунків, треба просто трошки почекати. Всі ситуації були для Вови справжніми, хоча відбувалися у змові з обома сторонами побутового конфлікту інтересів – і з Танею, і з родичами нареченого. Хорошо, я зрозумів. Давай. Привіт.
в этой квартире? Просто да. Тяжелый день, вообще кошмар. Здравствуйте, родители хотят зайти в гости. Я честно, вот не хотела видеть никого и ничто, и не слышать вообще абсолютно. Вовка, я просто мертвая. Знаю, понимаю. Поэтому, может, ты ложись тогда отдыхать, а я тогда, может, с ними сам тихонечко посижу. Как это будет, хозяйка? Обычно, так, а что хозяйка? Ты должна все делать, везде быть. Ну, потом обижаться будет. Да чего они будут обижаться? Или ты сама с ними хочешь посидеть просто? Ну, я хочу спать, я устала, у меня сил никаких нет. Давай перенесем. Ну, да. Да. Было очень приятно, что в этой ситуации Вова принял мою сторону. Он перенес визит родителей и даже предложил мне сделать чашечку чая. Ты мне вот это губы свои тянешь. Была такая наболевшая ситуация по поводу ребенка, общего ребенка. Потому что Вова и его семья хотят, чтобы был мальчик. С моей стороны, я просто не могу обещать, что это будет мальчик, потому что я не волшебница. Когда и постоянно когда там мальчик. Мальчик. Такое ощущение, что если будет девочка, они там не будут воспринимать. Ну, ты уже утрируешь немножко. Хочется просто, очень хочется мальчика. Мне, как мужчине, хочется мальчика. Я хочу, чтобы моя фамилия шла дальше, и хочу назвать красивым историческим именем, имея еще плюс свое хорошее, красивое имя. Ярослав Владимирович будет звучать гордо, красиво. У мамы личное просто желание, как бы хотелось бы, но она ж на этом не настаивает. Ну, такое ощущение, ну, что хотелось бы, им бы хотелось бы. Ну, это создается такое впечатление. Но... Как-то хотелось бы к минимуму свести эти разговоры, потому что я начинаю нервничать. Наводит на мысли вообще, хочу ли я рожать второго ребенка. Начнутся там, как-то сглаживать. Так ответь там, тоже. Так ты же тоже я? Всегда ты молчишь и киваешь. Ты ж сын. Так, а ты моя жена будущая. Ты как бы и что? Ты тоже имеешь право голоса. Родится девочка, и я останусь одна с ней. С ней и Софией, потому что это не мальчик. Все меня бросят и уйдут. Ну вот. Что, обиделась? Бред вообще. Что-то как-то оно все логично не складывается. Какой-то слишком какой-то чересчур интерес за эту неделю ко мне проснулся у всех. Такое. Добро, все, буквально пару минут. Я сейчас одеваюсь, собираюсь и выхожу. Все, жди меня, я уже выруливаю. Давай, ну. Нюх, чуешь, я с мамой выскочу. Вовка, мне надо шампунь купить. Купи мне шампунь. Вот прям было видно, как это все было специально. И это как-то... Я прохожу мимо ванны с телефоном, еще голова сухая. Как только мне позвонили, тут она уже резко в маске. И бегом бегет за шампунем. Да, ну сколько можно? Я закончилась. Ну, блин, ну я уже должен бежать. Ну, меня уже ждут, ну, ё-моё. Ну, я только маску нанесла, это пару минут. Ну, так смой её, ну, или в маске походи, ну, не знаю. Ну, подожди, ну, немного, ну, блин. Ну, как, у меня все по времени. Ну, тогда переносил. Ну, можно я сейчас уже выйду, прогуляюсь. Потом либо смой, либо потом уже сбегаю, куплю. Ну, блин. И в этом не вижу проблемы. Ну, конечно. Хорошо. Ну, кого? Как бы тоже есть свои дела, есть свои планы и обязанности. Как бы перестраивать их в одну секунду, потому что тебе надо, так всегда не будет. Конечно, вся эта ситуация была построена, никакой маски у меня на голове не было, но сам факт, то, что он принял сторону родителей, а не мою, меня немножко обидело. Потому что все-таки я думала, что на первом месте буду я. Все было очень странно и непонятно. В итоге плюнул, психанул и все. А там вичу будет. Час підсумків. Щодня, впродовж тижня, піддослідний мав по дві ситуації вибору. На бік Тані він перейшов у 5 випадках. Так само 5 разів Вова віддав перевагу родині. А решту ситуації вирішив по-своєму, проігнорував. Очікування Тані не виправдалися, а випробування побутом завершилося. А тепер, Таня, дай відповідь на запитання. Чи стало гірше від того, що він не в усіх випадках був на твоєму боці? І чи завжди ти сама на боці своїх батьків? У мене теж батьки такі ж, які можуть говорити багато всього і вмішуватися намного більше, намного сильніше, ніж Вовин батьки. Учити, як потрібно робити і як правильно жити. Я просто для себе, мабуть, вибрала таку стратегію.
Улыбаемся и машем. Хорошо, я вас послушаю, но сделаю так, как считаю я нужным. Так а чому Вова повинен постійно робити так, як хочеш саме ти? Я понимаю, что родители – это есть родители, но и от них никуда не денешься, их не выбирают, и они всегда самые лучшие, самые любимые, самые родные. Я бы не сказала, что это большая проблема, но просто иногда хочется побыть вместе. Відкриваю тобі секрет. Не тільки тобі хочеться бути удвох, в чоловіків теж є такі бажання. І тест показав, що він може знайти правильний баланс. Дивіться завтра, чи зможе Вова приборкати норовливе немовля. І як я його не... і так, і отак, і отак, і отак. Найскладніше попереду, татусю. Не прогавте! Сьогодні в агенції знайомств свою другу половинку намагатиметься знайти Роман. Бізнесмен, прихильник екстремальних видів спорту та активного відпочинку. Чоловік уже кілька років розлучений, тому переконаний, що готовий створити міцну родину з трьома дітьми. Зустрічайте Романа. І не лише його. Сьогодні допоможе мені провести цю зустріч у агенції знайомств. Чоловік з багатим життєвим і родинним досвідом. Співак, фронтмен гурту «Антитіла» Тарас Тополя. Тарас Тополя – лідер гурту «Антитіла». Уже 5 років перебуває в шлюбі зі співачкою Альошею, з якою познайомився під час одного з музичних фестивалів. За словами артиста, щоб закохати в себе дружину, йому знадобилося всього кілька днів. Нині пара виховує вже 2 синів, а їхній союз називають одним з найміцніших в українському шоу-бізнесі. Тарас, дуже рада тебе бачити! Вітаю! Цілуватися не будемо, там є 5 дівчат, які хочуть це зробити. Сідайте, сідайте. Як завжди, фантастично добре виглядає, Надіжда. Правильний початок знайомства. Тарас, я тобі вдячна, що ти згодився допомогти сьогодні. Ну, я не знаю, наскільки я допоможу, але... В тебе ж досвід. Ну, і у нашого героя так само, я думаю, є певний досвід. Я просто від себе можу так, щось порадити, виходячи з свого життєвого шляху. На це ми і розраховуємо. Без проблем. Правильно, Ром? Правильно, я вообще рад, что Тарас мне будет помогать. Я могу сказать, почему. Когда «Антитела» были еще в проекте «Шанс», Кузьма Скрябин сказал, что если этих ребят пустить на сцену, то многим нужно будет идти на пенсию. А он разбирался в людях и разбирался в личностях, поэтому я очень рад, что он мне будет помогать. У вас тоже такое впечатление, что Роман пришел в агенцию знакомств, чтобы побачити Тараса и сказать ему эти слова? Ну, мені приємно, от, зрештою, нікого відправляти на пенсію не хочу, а більше того, хочу, щоб створилась нова родина, от, яка почала свій новий шлях. Угу, дякую. І, можливо, до пенсії була разом. Взагалі, які вимоги у тебе до дівчат, до твоєї обраниці, якою ти її бачиш? Ну, хотілося б, щоб вона була дуже легка, відкрита, душевно красива. І щоб чоловік розумів, що кожен день потрібно жити, а не просто существувати на цій землі. Розповім, як це відбувається. Як завжди, 5 дівчат, які першими відгукнулися на фото Романа на нашому сайті. Ми їх сьогодні запросили, вони зараз стоять за ширмою, ви їх не побачите. На данном этапе жизни я разведена. Мое самое любимое хобби – это танец живота, восточные танцы. Сложно описать идеал мужчины, но я точно знаю, что он должен быть любящим и, конечно же, мотивирующим. Потому что я как творческая личность, мне нужен всегда тот, который меня четко, конкретно направит и будет стимулировать. Я работаю бухгалтером, воспитываю прекрасную дочь Софию, ей 10 лет. Кстати, это она сподвигла меня участвовать в этой передаче. Она еще с 3 лет пытается выдать меня замуж. В последнее время мужчины перестали делать промечивая романтические поступки. А так порой хочется, чтобы рядом был заботливый, надежный и интересный человек. По профессии я фитнес-тренер танцевальных направлений. И благодаря танцам когда-то я познакомилась со своим бывшим мужем. Но через 5 лет мы расстались, потому что мне не хватало его внимания. В свободное время я пишу стихи еще с 8 лет. И поэтому будет большим плюсом, если мой избранник окажется тоже творческим человеком. Желательно, чтобы он любил животных. Я фриланс-фотограф. Это и моя работа, и мое хобби. У меня есть некоторые сложности с поиском мужчины для меня в связи с тем, какой образ жизни я веду. Я вообще не пью, вообще не курю, почти полностью веган. Для меня важны моменты защиты охраны окружающей среды, защиты животных. И мне хотелось бы, чтобы мужчина разделял эти же интересы. У меня очень высокие требования, поэтому я еще не встретила своего мужчину.
Вот за себя хочу видеть успешного мужчину за 40 с серьезными намерениями. Так как ветреных мужчин я распознаю сразу, и у меня не хватает на них времени. Вдяглися дівчата, як на перше побачення. Ми будемо поетапно відкривати дівчат, так би мовити, частини тіла знизу вгору. І ви будете робити кожного разу вибір. Залишається, зрештою, лише одна. Які в тебе захоплення? От чим ти займаєшся зараз, принаймні? У мене дуже багато увлечень. Раніше я займався бізнесом, потім зрозумів, що просто заробляти гроші – це мало цікаво. Угу. А внутрі щось було таке, що вирвалося наружу, я не мог ідентифікувати, що це. І що це? Відкрилося в актерство. Потім зараз я паралельно ще займаюся серфінгом, трекінгом гори, граю в футбол. Життя. І много-много чого. Ну, скажем так, человек интересный, потому что многим увлекается, да, но мне иногда кажется, когда человек много себя раздает, то он что-то упускает. А ты зараз шукаешь просто легких стосунків, ты ж кажешь, вона має бути легкою, чи для тривалих, можливо, подружнього життя? Вже час одружуватися? Час. А скільки років? 42. Це людина, яка вже все спробувала у житті і готова до стосунків. Дівчата нас зараз слухають, і я вам скажу, що це зовсім різні дівчата, і у наших глядачів є можливість просто зараз їх побачити. Відкриваємо кімнату сюрприз і запрошуємо Михайла. Будь ласка, Михайло, відкривайте нам ноги. Як би дивно це не звучало. Номер перший. Як думаєш, чим вона займається, яка вона дівчина? Я не вижу, там каблуки или все-таки это подошва? Підбори. Угу. Підбори. А яке це має значення? Потому что если это каблук, это не совсем удобно. То есть девушка одела это сейчас, чтобы как-то себя продемонстрировать, показать. Чем занимается, пока сложно по этой части тела сказать. Тарас, ты можешь что-то помочь мне? Ну, так как вона веде себе ніжками там, то да. Мне здається, что это якась така активна особистість. И есть какая-то можливо... игривость. Да, и грайлива така. О, бачиш? Да. Брикається. Да, така норовливо, мабуть. Как сказала наша уважаемая ведущая, брыкается, да, я делала периодически такие движения, вот может все-таки как бы человек, да, с опытом думает, ага, если такие движения происходят, значит по-любому с характером. Номер два. Полюбляє чорний колір. Зразу подумав, що вона трошки зажата в собі. Сейчас нет, она вот сейчас начала себя очень красиво показывать. О том, что он говорил, что я зажата в себе, возможно, это правда, потому что я бываю иногда не уверена на все 100% в себе, как должно бы было быть. Михайло, поки ми тут міркуємо, збери, будь ласка, запитання. Дівчата написали кожна по одному запитанню. Ти не побачиш, хто яке, але будеш відповідати. Я з удовольствием. Номер три. Бачиш, рветься вже. Да, да. Зараз вискочить, яка неспокійна. Наскільки різні дівчата. Дякуємо, Михайло. Я зауважу, що поміж тих дівчат, які я бачу, то вона одна в панчохах, то, можливо, вона має якусь професію. Де офіс, де треба... Щось таке, або офіс, або щось, може, викладає. А в мене перше запитання від дівчат. Що тобі категорично не подобається у поведінці жінки? Ну, мені не подобається, коли жінки обманують. Обманують не тільки зовнішнє, а коли навіть самі себе обманують. Були приклади у колишніх відносинах, от якраз, щоб ви з жінкою через це, наприклад, розлучилися? Ні, у мене з жінкою я прожив около 7 років, дуже хороші відносини, і це були чесні відносини, практично як брат з сестрою з нею зараз спілкуємося. Мало того, я спілкуюся її з настоящим мужем, і це дуже хорошо, так повинні люди розставатися. А чого розійшлися? Знайшла вона собі іншого? Ні, в определенний етап ми зрозуміли, що ми друг другу більше не можемо давати в цій житті нічого. Вона пішла своєю дорогою, а я пішов своєю дорогою. Ну що ж, ми подивилися на ніжки, і ти маєш зробити вибір. Хто піде зараз? Який номер і чому? Дівчина під номером 1. 1. Михайло, будь ласка, відкрий ширму і ми побачимо цю дівчину прекрасну. Як сонечко з'являється, хлопці, дивіться. Да, да, дуже. Привіт! Ярко дуже. Ой, все, що ти почула, все, що Роман сказав, тобі сподобалось чи ні? Як ти думаєш, якби він тебе, зрештою, обрав, склалося б? Ну, мені кажется, це, скоріше всього, время покаже, но что-то було очень близко мне. Вона очень хороша. Що, вже жалкуєш про свій вибір? Я не жалкую, це був мій вибір. Раз я його зробив, значить, я зробив його по якійсь своїй причині. Комплімент і до побачення. Щасти, прекрасна дівчина.
Когда я открыла ширму, первое, что, вот, скажем так, мне запомнилось, даже не его внешний вид или он в целом, мне понравилась его фраза «О, хорошенькая». Но если бы все свершилось до конца, до финала, это было бы, конечно, тоже интересно. А ми продовжуємо і відкриваємо ще одну частинку. Є цікавий факт про одну з дівчат. Не буду говорити про яку саме. Одна з наших дівчат дуже полюбляє домашніх тварин. В неї 5 котів. Ого. А як ти ставишся до тваринок? Я хорошо. Вообще, когда мы с женой расставались, у нас не было проблемы, ничего не делили. У нас вообще такой проблемы не стояло. Мы не могли поделить свою кошку, которую подобрали на мусорке. Она была персидская, болезненная. Это было вообще камнем преткновения. Яка прекрасна історія. Зараз дівчина, яка оце чує, у якої 5 котів, вона ж думає, боже, який гарний хлопець, хоч би він мене обрав. Що відкрилося? Що ти тепер більше розумієш про дівчат? Давай почнемо коментувати з 5-го номера. Ну, мені кажется, що так як це платье ближче к вечірньому, то, скоріше всього, що вона любить ходити в театр, посещати мероприятия, де такі платья необхідно одягати. Но учасниця під номером 4, у неї, крім того, що це красні туфлі, и платье облегающее, у нее еще рядом стоят кроссовки. То есть это говорит о том, что сейчас она одела туфли, потому что на первое свидание она посчитала, что необходимо прийти. Но и повседневная обувь ее, это кроссовки, и что она легкая может. На невеличку гору с тобой уже может вылезти. Супер! Активный способ життя. Участница под номером 3, на мой взгляд, она более домашняя. Может создавать семейный уют, какое-то благополучие и создавать ту ауру, которую будет хотеться возвращаться домой, мне кажется. Так. Вообще, я действительно очень люблю создавать уют. Я где бы ни оказалась, хоть в съемной квартире, хоть в гостях, я обязательно сразу как-то окружаю себя уютом из ничего. А номер 2? Мне кажется, что это какая-то зажигалка такая, которая вот может давать огонь в отношениях. А я бачу, ты запалився. Від цієї запальнички. Отже, хто ж має піти? Номер? Номер 3. 3. Привіт. Це Юлія у нас. Ну що, вгадав, що така домашня? Містами. Які? Ні, я бачу, Юлія така. Може ще вколоти гарно. По-разному буває. Дякуємо вам. На жаль, прощаємося. Спасибо. Он решил, что я слишком домашняя, а потом понял, что, кажется, он ошибся. Я могу быть разной, и домашней, и не домашней. Но я думаю, у него бы со мной не сложилось, потому что, мне кажется, я не совсем в его вкусе. Все складніше і складніше стає. Ми відкриваємо ще частину. Так, чи важлива для тебе різниця у віці? Жінка має бути старшою, молодшою чи однаково з тобою віку? Ну, лучше, щоб була моложе. Наскільки приблизно років? Літ на 10 це було би хорошо. От зараз там на тій стороні екрану. Так і що ви? Кабелі! Вам ще моложе подавай. А думаєш, що як жінці 40, то вона вже у гори не піде? Вона ж тебе понесе в кінці. Молодець, правильно розумієш. Да, было, конечно, смешно, когда он сказал, что он бы, конечно, хотел девушку лет так на 10 моложе. Плюс-минус 10-20 лет, по-моему, это как бы вообще не разница в возрасте. Дело в другом. Дело в том, что мне хочется, чтобы у меня была большая семья. Дети. Вот, чтобы было 2-3 ребенка, это как минимум. Он озвучил, что он хочет там минимум 2-3 детей, да, а я как бы хочу максимум 1 ребенка. То есть как бы я не хочу рожать 3 детей и всю жизнь посвятить детям. А, так, є у нас цікавий факт про одну з дівчат. Хто з дівчат не любить пузатих чоловіків? Знаєш, цікаво, що дівчата, вони ж бачили твої світлини, але там же ж оця частина не дуже була показана. І зараз вони не знають, пузатий ти чи ні. Ну, нехай дивляться. Ну, нехай та вони, що вони можуть подивитися? Я в тебе, та спокійно, ти як сам вважаєш, ти як до своєї зовнішності ставишся? Я люблю свою зовнішність, тому що я всю життя займався спортом. О, от, і спортом займаюся зараз, і кожну неділю я граю в футбол. Що ж мені здається, що в тебе немає просто часу на стосунки? Его очень мало. Ну, если правильно все в жизни планировать, то время находится на все. Приоритеты могут змінюватись. С футболу можно начать играть в інші ворота и все. А для тебе, до речі, які зараз приоритеты? Сім'я и музыка.
Музика на другому місці. Ти знаєш, воно десь на в паритеті йде. Часом по-різному, тому що, наприклад, якщо антитіла летять на гастролі, і нас немає місяць в Україні, ми там в Америці чи в Канаді, ну важко мене назвати хорошим батьком в цей момент, тому що ну тут пріоритет це є моя творчість, мій розвиток, моя робота, зрештою. От, але коли я вдома, то я намагаюся максимально віддаватися дітям. П'ятий номер. Ти доволі мало говориш про цю дівчину. Номер 5, вот она за все время поменяла несколько раз позиции. Мне кажется, что она достаточно в жизни прямо линейная и конкретная. Номер 2, ну я до сих пор остаюсь себе при мнении, что она фонтанирует, и она пытается заряжать и втянуть все в свой мир. Але при тому, мабуть, трохи легко важно. Добре, обирай. Кто піде? Методом тика? Номер 5. Номер 5 зараз від нас піде. Михайло, будь ласка, звільни цю прекрасну дівчину. Вперше Тетяну побачить зараз Роман. Яка ефектна. Здравствуйте. Тетяна, з того, що ви почули, вам сподобався Роман? Так. Хотіли б поспілкуватися з таким чоловіком? Мені було б цікаво. Ех, шкода, що не вас обрав, правильно? Я желаю вам удачі. Спасибо вам большое. Яка рішуча дівчина. Просто сказала, як відрізала, і пішла все. В принципі, як і раніше я говорила, що в мене дуже високі требування, тому на інтуїтивному рівні чувствується мій такий темперамент сильної жінки, і я думаю, в якоїсь степені це його відпугнуло. От тобі два варіанти. Чомусь мені здається, що дівчата між собою трішки схожі. Тим важчий буде вибір. Ти зараз все ще не можеш спілкуватися з дівчатами, просто дивишся і кажеш, хто піде. Моє мнение относительно учасниці номер 2 вообще не змінилось. Ну, вот эта вот игривость, она как была, она так и остается. При этом она несколько сдержана и несколько есть в ней некоторая скромность. Я, конечно, задумалась о том, что я практически уже победительница. В мене таке враження, Тарасе, що Роман зараз описує свою ідеальну жінку. Ну, щось є в тому. Ну, він з приємністю це описує. Ага. Напевно, вже вибір зробив. Дівчина номер 4. Хорошо, що вона себе охарактеризувала з самого початку. У неї спортивна обув. Можливо, це її образ житті. Можливо, це вона показала, що вона відкрита ще к чому-то тому, що в її житті немає. Хто має піти? Я вірю в тебе. Супер. Ти можеш. Номер 2. Номер 2 піде? Да. Все-таки гори перемогли. Кросовки зробили свою справу. Слухайте, ну це ж неочікувано. Ви, напевно, думали, що він вас обере, щоб піти на побачення? Ну, предположительно, да. Я предполагала. А скільки вам років? А, мені 35. А дітей ви любите? А, да, у мене є дочь 10 років. А скільки ви хочете діточок? Ну, я еще рассматривала одного-двух. Нема слів? Нет, нет слов. Дякуємо вам. Спасибо. Я думаю, наш холостяк готов к серьезным отношениям. Может, девушка другая ему больше понравилась. Вот и все. И зараз відбудеться знайомство. Це Людмила. Є один момент, про який ми маємо відверто сказати. Правильно, Людмила? Роман наполягав на тому, що його обраниця має бути молодшою за нього років на 10. Мені зараз смішно, тому що я старша на 3 роки. Ви прекрасно виглядаєте. Да, дуже, дуже. Ну що ж, ти маєш можливість запросити Людмилу на побачення, а вже її рішення буде, як відповісти. Можеш до неї підійти. Здравствуйте. Я вас приглашаю на свидание. Рискну. Пара склалася, принаймні на сьогодні. Буде перша романтична вечеря, побачення вже без свідків. І зараз Тарас подарує вам сертифікат на романтичну вечерю. Для мене честь. Можливо, я присутній на початку нової романтичної, а потім серйозної історії, тому із задоволенням вам дарую цей сертифікат. Проведіть цей вечір гарно і не лише вечір. Дякую. Вітаю тебе. Дякую дуже. І не пропустіть ваш шанс знайти свою половину або принаймні познайомитися з приємною людиною у нашій агенції знайомств. Все буде добре. Ми вечором в ресторанчик. Ну, от этот закат посмотрим. І там ми розберемося. Там видно.
Я совершенно так отвратительно, честно признаю, что я собираюсь еще слопать вкусный салат и вкуснейший торт. Вот, ну, наверное, познакомиться поближе тоже. Поверненням до ревізії студії краси. На початку програми ви вже дізналися, які головні небезпеки криються у кабінетах майстра з мікроблейдингу та чому після цієї процедури лишаються рубці. Але це ще не все. Нам вдалося знайти людину, яка кілька років працювала у салоні краси. І вона погодилася розкрити нашим глядачам всю правду про те, що там відбувається. Зустрічаємо Катерину. Вітаємо вас! Досвід, наскільки я розумію, не дуже приємний був. Я би сказала, був різний. В різних містах працювала, в різних салонах Києва. Перед тим, як ми робили процедуру, в частності, я давала анкету, в якій були вказані ряд питань з противопоказаннями. І, допустимо, навіть якщо були противопоказання, я мала право як мастер відмовити. Роботодателю це було неінтересно. І так як ми отримали зарплату в конвертах, то в кінці дня нам просто вичитали повну стоїмость від цієї процедури. А ясно, що хтось з майстрів погоджувався робити такі процедури, незважаючи на те, що клієнту не можна, правильно? 100%, звісно. Дезінфекція інструментів, як було у салоні? Допустим, в день мастер може прийняти від 5 до 7 клієнтів. Получається, для кожного клієнта должен був бути крафтовий пакет, набор для ескізу. І для кожного клієнта він скривається віддільно. В итоге нам на каждого мастера выдавали один набор. А это, получается, первому клиенту, который пришел, повезло. А остальные просто мы берем дезинфекторами, попшикали, вытерли. Тоже говорили, как получить медкнижки. Говорили, купить, конечно, и вам привезут на дом с доставкой. Вы просто впишите свое имя. А что было у вас с пигментами в тех салонах, где вы работали? Допустим, хозяйка закупает одни пигменты. И у нас должен быть по правилам день колористики. А как нам говорили, вот мы закупили новые пигменты, это смешать с этим, а это с этим, а дальше по интуиции. Понимаете, да? Я уже почти год работаю на себя. Один пигмент у меня 100 евро стоит. Там стоили они 250 до 500 гривен. И еще есть такой момент. Есть пигменты для перманентного макияжа, а есть для тату. Те пигменты, которые идут для татуировок, они тоже сейчас используются для перманентного макияжа. Они бюджетнее, дешевле, поэтому их любят закупатели, но они потом плохо выводятся. Мы вам дуже вдячні за відвертість і інформацію, щасти. Нарешті ми маємо визначитися, на що звертати увагу, коли обираєш салон, на що звертати увагу, коли вже процедура. Перед процедурою вам необхідно перевірити портфоліо майстра. Якщо фотографій мало, це свідчить про його недосвідченість. І в цьому випадку краще не довіряти цьому майстру. Часовий розрив між фото до і після має бути не менше місяця. Другий момент, ви повинні дізнатися про протипоказання і про те, як майстер стерилізує свої інструменти. Не робіть процедуру, а якщо майстер не відкриває при вас крафт-пакет, якщо майстер працює без змінного одягу і якщо у нього в кабінеті брудно, коли ви вже робите процедуру, вимагайте, щоб при вас діставали одноразові голки. І хто збирався зробити мікроблейдинг зараз? Які ваші думки з урахуванням усієї цієї інформації? Склонна килоїдним рубцям. Я. А килоїдні рубці – це ж одне з протипоказань до мікроблейдингу. Як оказалось, я не знала цього. Бачите, як вчасно ми вас попередили. Чи насправді краса іноді потребує аж таких жертв? Любіть себе такими, якими вас створила природа.